Майже 5 сантиметрів заввишки. Стільки снігу випало у Дніпрі за ніч. Як містяни зустріли його? Зараз у них запитаємо. Водіям сніг не в радість. Звісно, пробки, затримки, звісно. Ну, вечором почали чистити, не така толку. Скользко, занести може, мало ли. Всяко буває. Тобто це якось небезпечно, так? Ну, звісно, небезпечно. Дороги треба чистити. Погана видимість. Видно погано. Наголошують і містяни. Через сніг затримується громадський транспорт. По-перше, транспорт, ви ж бачите, як ходить, пробки зразу з'явилися. Ну, пробка була велика. Зранку сьогодні їхали? Наскільки довго було? Ну, час 40 десь. Так, 20 хвилин або 40, а так час 40. Проте сніг дратує не всіх. Деякі дніпряни відчувають радість. Зустріла ще вчора, визирнула в віконце, а там гарний перший сніг. Дуже радісно, бо сніг – це радість. В природі немає поганої погоди. Вчора вечором вийшла дощ, в 5 часов в АТБ скупитися. Удовольствие отримала під зонтиком. Через час вийшла з АТБ, сніг пішов. Комунальники почали прибирати сніг ще з вечора. Працювали понад 80 машин і 500 дорожніх робітників, кажуть у Дніпровській міськраді. Використали понад 1000 тонн протиожеледної суміші. Про те, що випаде сніг, Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології повідомляв ще минулого тижня. Прогноз справдився день у день. 21-го без опадів, 22-го числа мокрий сніг переходом в дощ, можливо, желедиця на дорогах, температура біля нуля ці дні, -3, +2 протягом доби. А 23-го вже вночі до -6, в день +1, +2 градуси. А також у центрі гідрометеорології прогнозують, така погода тепер буде всю зиму з невеликою кількістю снігу та частими відлигами. Весь сезон цьогоріч буде теплим. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».